Жінку, якій закидають причетність до організації виборів російського президента у Криму, ув'язнили на 2 місяці. Це рішення щодо Олени Одновол виніс міський суд Херсона. СБУ в Автономній Республіці Крим звинувачує жінку у державній зраді. За інформацією звинувачення, жінка проводила в анексованому Криму збір підписів на підтримку Владимира Путіна. Жінку затримали на пункті пропуску Чонгар у понеділок. Напередодні ж їй було оголошено про підозру. А сьогодні Херсонський міський суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 21 червня. Сторона захисту заявляє, що у слідства недостатньо доказів для оголошення їй підозри і арешту. Сторона захисту разом з підзахисним не погоджується з зазначеним рішенням суду. Ми вважаємо, що клопотання не обґрунтовано, підозра у вчиненні інкримінованого злочину є необґрунтованою. Сторона захисту буде подавати апеляційну скаргу на зазначене рішення та використовувати всі передбачені КПК можливості для того, щоб відстоювати точку зору свого клієнта. Правоохоронці скерували до суду десятки справ про державну зраду у прокуратурі Автономної Республіки Крим. Повідомили статистику щодо тих кримчан, які проходять по таких справах. На сьогоднішній день прокуратури Автономної Республіки Крим до судів скеровано 60 обвинувальних актів стосовно колишніх депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим та 19 обвинувальних актів стосовно депутатів Севастопольської міської ради за вчинення державної зради. Це стаття 111 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 15 років.